Привіт, Україно! Ну що ж, ми знову на полі. Сьогодні у нас 4 травня. І зараз ми знаходимося на посівах кукурудзи в надії знайти вже сходи, бо сіялося 21 квітня і 22 закінчували. Ну, дане поле, на якому зараз знаходимося, сіялося саме 21-го. Сіяли ми тут кукурудзу Моніка 350 МВ. Від НПА «Пілігрим», посилання я заставлю в описі. Ну, дещо я знайшов вже. В принципі, на краще і не сподівалися загалом. Від моменту посіву, взагалі-то і... Юра, ну, до культивації, коли там останній дощ був? Числа 8-го, по-моєму, да? Щось таке там. Та який то дощ був? Ну, ні, ну, хоч щось. Пару міліметрів там було. Якби їх не було, то взагалі була б жопа. Ну от приблизно 8-10 квітня там 2-3 міліметри, по-моєму, випало, ну не більше 3. І на тому все. Потім за десь числа 16-го чи якого там я проводив культивацію, теж відос знімав. І потім ми 21-го посіяли. І по сьогоднішній день, по 4 число травня, дощу жодного. Жодного дощу. Раз ти тут уже догнали, візьми. Этот. Ну, тут рулетку от розложив, ось рядок. Бач? Ну, от цього туди візьми, примірно, що там, як, а я поки розповім далі. Значить, ну, сіялося по рихленню, після рихлення, точніше, сіялося на глибину приблизно від 5 до 7 сантиметрів, ну, грубо кажучи, в середньому 6 сантиметрів. Власне кажучи, відсутність опадів і підтверджує те, що цей вибір був правильним. Бо якби ми посіяли на 5 см, були б ми в повній дупі. І до сих пір не було б навіть оцього. Так, як мені сісти? Ось так. Ще потягни на себе. Ще чуть-чуть. Малому, я кажу. Ось на себе. Отак. Отак. О. Зараз ми бачимо ось такі сходи. Кукурудзи. Ось далі. Ага, ось все. Ні, ну там розкладка трошки була, там два рядом було. 70, це скільки у нас? 90. Метр оно, ну там нема нічого, так? Нема, ще не зійшло. Ось, ось аж тут. На метр 15. На метр 15 наступне. А що у нас виходить взагалі? Раз, два, три, чотири, а п'ять штук виходить тут лежить, так? Получається, тут у нас, тут, а, що я міряю, головняк, 15 сантиметрів ось, так? Да? Потім почти 20, так, да, більше, понятно. Тут десь 25, може більше, так? Да? Ну, коротше, для УПСки нормальна розстановочка. Значить, що ми бачимо? Та нічого, то таке. Ну, от бачимо таку, загалом, картинку по сходах. Слава Богу, взагалі їх отримали хоч. Реально, якби, з такими умовами. Ось дивіться, цей у нас паросток, а ну прикинь сюди рулетку, по висоті скільки оцей? 3 сантиметри. 2-2,5 десь. А оцей ось, дивіться, тільки вилазить. Та ладно, ну то таке, Юр, видно, що він тільки вилазить. Далі у нас між цим і наступним нічого немає. Зараз спробую, ну, іди поможи трошки, погорнись трохи, подивимось. Знайдемо чи ні. Ось, отут десь воно должно бути. Ну, должно бути. В принципі, сівалка розкладала нормально, якби. Одне лише, що або тільки-тільки виходить, або лежить у сухій землі. Бо насіння на проростання прокладали там. Опа! Ось, бачиш? Да, в сухій землі. Ну, так вийшло, що трошки мілкіше, якби, лежало. І бачите, оце із-за цього і не зійшло. Та глибше трошки, Моня. Та не можу. Не можеш? Трошки глибше, вири. Зараз ми його посіємо назад. Мусяня, не тапчись. Все, та хватить. Хай. Можеш зійде. Оце є й таке. Далі у нас така картинка. Ну, це середньостатистичний рядочок. Є гірше, є краще. Далі у нас йдуть, в принципі, ось є. Ось тільки-тільки. Ну, це нормальна розстановка, Юра. Це, ну, можеш не міряти. Да, да. Двадцятка, якщо є, нормально. Так, ось все у нас ще манюня вилазить. Тут нормальна розстановка. Ось нормальна. Трошки більше, але нормальна там між цим. Ось, між цим.
і сюди сантиметрів 25, ну десь, ну, нормал, коротше, ми ж приблизно там до 5 штук на метр виставляли, тобто плюс-мінус, якби, непогано. По сусідньому рядочку, якщо ми так, а ну, Юр, прикинь, 70 мені отут од рядка, бо не бачу щось лівого рядка. Оцих по ширині, прикинь, де воно? Є? А, ось що. Ось що, по сусідам, ось бачите, тільки-тільки вилазить. Так, а ну вперед-назад. А вперед-назад нічого. Ага, впереді бачу. Юра, ну прийдися. Ось стань з коліна. Ну, тут назад от якби. О, ось все. Чу, йолки-палки, ось все. А, рядок уходить сюди, я ж не сидю паралельно рядкам. Да. А, ось все. Ось все, є. Да, ну все, все. Я, блін, рядом он рився, я не побачив його. Та тут, може, і не знайдеш вже. Ну, теж може. Пошукай потім, якщо я повернуся. Ось, це на рихвині. Далі покажемо. І на оранці. Ну, на оранці, мені здається, навіть трошки, може, і гірше там. А може і ні. Ну, коротше. Є? Що, сухі? Ну, ось бачите, теж якби. Ну, може, секція скакнула. Да. Ну, зарий його хай. Може, дощ пройде. Ну, коротше, щось обіцяють. І сьогодні після обіду там пару міліметрів. Завтра цілий день, у вівторок, сумарно там 8 чи 9 міліметрів. Ну, коротше, отакі справи, що ми тут уже ж не підвласні, якби нам нічого не підвласно. Тож сидимо, чекаємо. Ось рядочок, якщо дивитися цей контрольний, який ми виривали. Ззаду, ось дивіться, є он зелень виділяється. Вискакує. Ну, сходи будуть рвані, ясна справа, але що маємо, те маємо, і на те є своя причина, дуже вагома. Якби точно на 150%, якби не сіяли на таку глибину, то фіг би ми взагалі що отримали. А рийни, в принципі, для цього. Глибину, де там волога, знаєш, чи давай я рийну, а потім ти мені рулетку даси. Тут же ж і каткування проводилося. Тихо, не заривай. Ну та, що тут і, в принципі, і без рулетки, ось, 3,5 пальця. А тут? Ти воду не розливай, нам ще й домой. А де рулетка? Де ти заховав? Дай мені рулетку. Та сантиметрів 5 і немає, а може і 6. Не розводь пиляку. Да, 6 як мінімум. Ну, попробую. Ось бачите? Я думаю, приблизно видно. Ну, сантиметрів 6 вже абсолютно суха, а далі така собі йде. Ото у нас і посів приблизно там 6, там 5, 6, отак от в середньому якби стоїть. Ото воно цей, де просохше вже, той вона і взагалі лежить, чекає дощу. Ну, добре, переходимо зараз на оранку, подивимося, що там. Невеличка врізочка така біля лісосмуги. Ось бачите, тут навіть грязніше якось зійшло і краще. Чи вологи більше було, чи бой його знає. Ну, сходи, ну не знаю. Та тінь, Юра, яка тінь? От зараз скільки? 11 часов? По-моєму, 11 же. Там може плюс-мінус. Не знаю. Не знаю, чим це викликано. Теорії чекаємо в коментарях, але факт остається фактом. Ось тут набагато рясніше. Глибина, звісно, теж витримувалась, бо це нереально було б мілкіше сіяти. Тут би нічого не зійшло б. Отже, знаходимося на оранці і візуально, звісно, з повного зросту тут нічого видно теж не буде. Але припавши якби ближче до землі, ну, бачимо те, що я казав, що тут візуально трошки навіть гірше сходи, ніж на рихлені. Не такі дружні. Ось бачите, тут нормальна відстань між першим і вторим, тут у нас сантиметрів 40 нічого немає. Зараз спробую. Ось тільки-тільки всходить манюня. Є якби тут нормально, ось тут ось подивитися, є що чи нема. Ну, чи може і сівалка не поклала, а може просто в сухій землі. Ні, рівчачок є, видать, сівалка не положила щось. Ну, буває і таке, якби не без цього. Не знайшов я вроді на сінині. Значить, ну тут назад, якщо повернутися, теж щось такий, така відстань є. Тут не наче ще більше, ну зараз. Повинен знайти по-любому, бо не наче як дуже здорова відстань, щоб не поклала нічого сівалка сюди. Ну, навіть якщо, в принципі, не знайду, то я думаю, не факт, може
глибше, може мільче десь. Може щось і з'їло, що не ж. Так, а, ось все. Зламав, блін. Да, ну не треба ритися, як завжди, ось все, ключка. Видать, десь глибше от трошки воно це лежало. Ну, зараз знайду вже, як поламав, то, а, ось все. Нормально. Значить, сівалка все вона положила, ось все. Була на стінина, тому все ж таки цю затію ми закинемо, не будемо ритися, бо і так будемо зменшувати ріденькі рядочки. Висів тут такий самий, теж до 5 штук на метр ставився. Реп'яшки, он, будь ласка, сходять. Ну нічого, нам би дотягнути, якби, щоб дощик пройшов, та фаза розвитку кукурудзи була для внесення стелару. То і ми попрацювали, тут все було нормально. Ну, загалом картинка ось по полю, по всьому полю така, як я і показав зараз. В середньому, скажімо так, в середньому. Десь може і трошки гірше, десь може трошки краще. Ось як тут ось, назад повернемося. Ось так, раз, більшенький, бачите, а далі ось тільки-тільки, ну, буквально сантиметр виліз. Далі там теж знову-таки немає нічого, ну, ритися не буду, хватить вже, зламав одну, ну, і олісом. Будемо чекати нормальних сходів, тоді візуально вже і порахуємо і сходи, і все по факту, як уже точно з'їде все, що повинно було зійти. Бо то є... Не дуже добре. До речі, ось знайшли ось таку штучку ще. Дивіться, який розсадничок. Бачите, нижні не ростуть. Ті, що вниз, отак він був в землі. Не обходять, якби, таке коло. А верхні, ось, будь ласка. І вологи, чуєш, і вологи вистачає, да? От з качана, от, все одно, якби, і вологи вистачає, і все на світі. Ну, так, да, сируватий був. Так і плюс, що перележала, не попріла, там нічого такого. Ти бачиш як? Ну це природа. Вона знайде, як себе врятувати. Дякую за перегляд. Ну, чекаємо. Чекаємо чогось. Бо без цього чогось буде повна дупа. До речі, ось, ну, ходити туди прямо не будемо. Ось по сусідству ячмені. Ну і наші теж вже починають колос викидати. А ми, якщо чесно, ми навіть ще й не гербіцидили від бур'янів. Бо тоді, як ми відос знімали, хто дивився там, оприскувати чи не оприскувати, ми так і не зважилися то зробити. Бо я знаю, ну ще чекаємо, може. Якщо дощі пройдуть, то будемо бризкати. Ну не знаю, чи будемо ячмені оприскувати. Ну коротше, як багато хто каже, високосний год, тяжолий. Ну, в принципі, він трошки важче виходить, ніж звичайні роки. Але не набагато від тих, що вже пройшли. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Сподіваємося, що далі буде тільки цікавіше.